На полицях ринку вже почали з'являтися перші сорти українських яблук. Сезон осінніх фруктів розпочався. Чемпіон, Семеренка та Голден – це сорти яблук, які лідирують серед продажів на продовольчому ринку. Ціни на фрукт коливаються від 15 до 25 гривень за кілограм. Продавці кажуть, що зараз ціни стабільні, але згодом трохи зростуть. Сезон домашнього яблука вже почався. Яблуко, наскільки я знаю, вродило дуже добре, і ціна на яблуко висока не буде, буде низька. Від 15 до 20 гривень. Найпопулярніше яблуко – лимонка Golden, персикове, чорний принц. Це саме, що більш люди беруть яблучка такі. Це Golden, було дуже вкусне яблучко, це краса Закарпаття. Ну, потім буде йти Йонатаночка, але вона ще скоро. Йонатанка, то вона вже в вересні, вже буде. Продавці розповідають, у чому різниця між домашніми та імпортними яблуками. Кажуть, наші смачніші, та й хімії в них значно менше. Заграничні вони дуже красиві, дуже отборні, ну, такі, що як намальовані, так скажемо. А домашні такі от, є от і де червячок, де якась м'ячинка, бачите, от, це домашні. Ну, імпортний май красиве, воно таке стандартне, все однакове, як яйця в лоточку, не всі однакові, красиві. А наші із виємками, з червячками, то легко відрізнити. Торговці стверджують, що люди охоче купляють фрукти. В асортименті невдовзі з'явиться ще більше сортів осінніх яблук. Лише домашні, імпортних немає. Я вам казала, бо не завозять, бо не вигодно завозити. Так що з імпортами не знаємо, чи будемо мати завоз. Обично з Чернівці возимо яблучка. Чернівецькі, українські, полтавські, отуда будемо возити яблучка. Домашні, звісно, що домашні. Гала, Голден, то є всякі яблука. Яблуко все домашнє яблуко. Урожай яблук цього року видався достатнім, тому очікувати на сильно високу ціну цих фруктів не варто. Порівняно з минулим роком ціна на яблука значно нижча. Фрукти подешевшали на 35-40%. А в кінці жовтня вже буде повний сезон, вже буде початок торговлі яблучками. Закінчуються кавуни і починаються яблучки. Мукачівці полюбляють різні сорти яблук, однак перевагу надають українським. Я люблю зелені, і діти люблять сочні. Семеринка, Голден, зелені, майже таке. Ну, я люблю Юнатанку на сорта. В основному на ті сорта, які я люблю. Зелені, ті великі, крупні, венгерські, або які, як вони називаються, Юнатанка я предпочитаю. Я покупаю сезонні. Я люблю абрикос, люблю арбуз, люблю виноград, от і банан люблю. Я всі фрукти, овочі люблю, але покупаю в сезон, коли вони і дешевле стоять, і якраз коли вони созрівають. А зимою, звісно, яблучки вже тоді. Яблучки, суха, фрукти і проче, проче. Я люблю такі, які росли в мене на дачі. Я не пам'ятаю, як вони називалися. Зелені такі, кислі, це маленькі. В магазині легше дістати, я живу у Києві, і там мені не дуже подобаються яблука. Вони великі такі, якісь солодкі, і вони як ненатуральні, я не знаю, як це пояснити. Вони вкусніші. Все банально, вкусніші і солодші. Зелене, бажано зелене яблуко, щоб було. Сорт всіх зелених яблук. Отже, на українському ринку наразі переважає вітчизняний продукт. Нині ціна на яблука найбільш вигідна. Після перших холодів вони почнуть поступово дорожчати.